Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Сергієнко Фішинг. Розібралися трохи з лящами і приїхав ловить карася. Це така, типа, а-ля карпова локація. Ну, в основному тут, думаю, це буде карась в прилові і бонус карп. Тому зараз розкладаюся і буду ловить. Зараз уже 6 вечора. Будемо трошки половимо ввечері, вночі не знаю, як буде сил хватати, ловить буду, не буду. І зранку половимо карасиків. Карасиків. Дивіться, скільки карасиків. Ось. На жарку. Самі смачні. Чого? Як сімечки. Дивіться, які гарні карасямби. Зараз будемо жарити карасів на рибалки. Що? 1,50 м. Метр 40. О, ось тут глибше. Оце ось, поняв, метрів 10, все взагалі. Просто нереально кайфова локація. Дивіться, яка краса. Саме в таких локаціях, в комишиках і любить плавати наш карасик. Тому зараз його бистренько закормимо і будемо чекати. Так, у нас буде дві дистанції ловлі, кормушечки будуть невеличкі, по 40 грам, тут глибини течії нічого немає. Так, перша дистанція буде у нас там, де ми ехолотом продивилися, перевал такий з 1,50 м. І там іде далі, мільче йде. Тобто тут така далі є така невеличка глибина. Зараз тільки прокинемо, щоб ні за що не цеплятися. О, оце десь там. А друга буде поїзкова. Будемо хаотично кидати і шукати карася. Дно в муляки. В принципі, ні за що не цепляється. Все. Зараз бистренько замішаю корм і буду ловити. Так. От така ось у мене прикормочка на карася. Щось її зважним. От такий сімсімуровський крильовий пелец, він у нас йде, бачите, такий сипуха із таким мілким-мілким пелецом. Це його увлажнили, зараз він трохи напітається і буде бімба. В принципі, він вже ліпиться, так що можна вже закидати. Тактика карасьової рибалки максимально проста. Кидай і жди. Тому ми так і зробимо. Закидуємо і ждемо. Так, повідець беру 130-й. 10-го номера, такий невеличкий повідець, 60 см, ну на карася
самий раз, такий малесенький на маленького карася. Ну, раптом будуть тут більші карасики, то ми збільшимося. Ну, поки, я думаю, навіть на пів кіла такий повідець легесенько витягне нашого карася. Де наші хробачки? Да, хробачки, звісно, у нас залишились не дуже хороші. Ну, вже що є, то є. От так ось два маленьких хробачка. Забиваємо. І, в принципі, все. Закидуємо. Перший є. Закидуємо і чекаємо. Зараз закину другу і будемо чекати. Так, перша рибка є. Це у нас густіра. Густіру ми брати не будемо. Відразу відпускаємо. Дробимо таку об'ємну насадочку. І закидаємо ще. Оп. Шльоп. Да, це, звісно, мелоч стала на точку. Мабуть, треба ставити флет. Так, я піймав мирошику богомола. Ура! Він такий хищник. Я як ловив, він на мене нападав. Коротше, на класику клює на кожному забросі маленька така плотвичка. Тому прийняв рішення одну удочку закинути на флет. Зараз ту, що в мене на фіксованій дистанції, закину на флет, на попапчик маленький, щоб карасів гарних ждати. А на одну закину на кукурузку. Подивимося, може щось клюне. На класично коропова ловим. На кораблика вже у нас попався великий карасик, десь на пів кіла попався, ну, на жаль, без підсаку витягували і зірвався. Тому чекаємо далі. А карасик клюнув, до речі, на карптронік, баланс, на отакий ось попапчик. Стоїть він дуже-дуже файно. Зараз закидуємо. Так, забиваємо флетик наш. Дивіться, красотіще. Це я розумію. Карасьова рибалка. Карасики. Супер. О, клювака. Є? О, це перший раз так тугуше йде. Да? Угу. Може карась кілограмовий? А ні, ну все, диви, може і коробчик. Я вам скажу, я зараз радий буду більше карасю хорошому, чому, чим коропам. Щось є. Може ляш. На цю ляш клював. Що так туго йде і ляш такий великий, чи що? Ні, ну того я тягну, диви. А? Хоч щось якесь сопротивлення є. Так. Да. То у вас, звісно, удочки тут на 25 кілограм на короб. Дуболі. Прикольний, да?
Ну це на 140 метрів. А може 150, бо це швидко. Да, так. Зараз будемо підсачувати. Не, ну це щось, бо я навіть... Головне, щоб це не ракушка була. Головне, щоб це не ракушка була. Ні, я чувствую, що... Дригається? Угу. Це бач. Та що воно так далеко? Ну так, знаєте, а що воно ж там на тому углі, бачиш, де очерета? Та там більше, може, ніж 140. Та більше, більше. Тож я забувся, що тут чай. Нульова точка. Отак стає. Що це? Карась. Та, він забагрився. Він блядь, забагрився. Да. Ні, ну, такий ладошечний. Які ночні на флеті клюють. Супер. Такий. О, гарний карась такий. Добрий ранок. Ми прокинулись. Вночі трохи підловили. Але коропів не було. Карасів там пару штук зловили. На жаль, місця тут дуже гарні. Але коропа спіймати тут дуже складно. Дуже велика акваторія води, вона вся з такими затоками, і коропа, щоб сюди витягнути, туди, де ловлять люди, це треба декілька діб ловити. У нас скільки часу нема, тому зараз ще трохи половимо зранку, спробуємо, може пару карасів піймаємо і будемо збиратися. Але реально акваторія тут дуже велика і дуже гарні місця. Ось буквально через дорогу від нашого місця ось такий гарний став. Ну тут послухав, теж особо коропа нема. Що це було? Представляєте мене? Чи поводок обірвало? Та ні, є. Та що задригало так, я поцікати, воно динь і одірвалось. Карасики. Малесенькі такі карасики. Есть, да? Да. Давай. Ого. Вот это оно. Что ж оно клюнуло? Ну, запаровозило гарно. Та гарно, ты знаешь. Дистанция 140 метров. Підійшов карп, мабуть. Ну, бо воно фракціон. Ні, і карася, наприклад. Кілограмовий. Тут до берега. Фракціон допущений? Так. А куди ви його? Та, ну бачиш, вже де він. А ну вудки піди. Оце, як сука тягне. Це клює.
Ні-ні-ні. А, ні, це... Ага, він аж там, воно, блін. Він в комишах. Вечерезий. У мене? Витягуй. Ань. Стоп, хва, не тяни, не тяни. Поймав. Так, Мирон, стоп, дивись, ти зацепився. Угу. Отако, дивись. Бери. Пускай, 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 пускай. Оп. А я сам би бачив. Молодець. Це моя жінка. Молодець. Знімеш з крючка? Я не знаю як. Ми сюди дивись. Я рибку. О, все, кидай в садок. Молодець. Я рибку. Все, пішли дідусі помагати. Такою ціною достаються коропи. Немає? Нема. Зійшов. На жаль. Мені треба було зразу. На жаль, коропець зійшов. Я його навіть побачив. Там кілограма 4 було точно. Тому закидемо ще. Надіємося, що ще він кліне. Ну підійшов, ти бачиш, що таке робиш, як це правильно. Да. Красноперочка. Ні, це плотва. Рибалка рибалки, а снідать пора. Угу. О! Карасямба клюнув. Да. Дивіться, який гарний. Карасіще. На два опаріка. Супер. Малесенький карасямба. Ти такий крошик клюнув маленький. На два опориша. Такий у нас вийшов ловчик. Гарні карасики такі. По грам 300. Супер.
Дивіться, які шикардосні карасі. Сковородочні. Так, ще якийсь карасик, мабуть, клюнув. Оп. О. І напоследок клюнув ще один карасямба. І що, на грудь? На грудь такого карасямбу! Все, фінальний. Можна тепер спокійною душою їхати додому. А! Все, рибалку завершили. Класно відловились, на лайті, без напряга, навіть потягали гарного такого коробчука. На жаль, він зійшов, ну, не важно. Головне, відпочинок. Тому дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім пока!